Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Спочатку коротко про головне. Сьогодні з 14 до 19 години на фестивалі гончарів у Тернополі люди з інвалідністю ліпили вироби з глини. 27 дітей з Донеччини таборують на Тернопільщині. Сьогодні другий день відпочинку. Для таборовиків проводили майстер-клас із лялькоплетіння. Людей з інвалідністю на фестиваль «Файне місто» безкоштовно довозять соціальне таксі. Під головною сценою заходу відвели окрему зону для людей з інклюзивністю. Сьогодні з 14 до 19 години на фестивалі гончарів у Тернополі люди з інвалідністю ліпили глечики та іграшки-свищики у формі трипільських зозулиць. Глиняні вироби, які зліпили під час майстер-класів, гончарі випалили у печі і пороздавали учасникам. Я тут перший раз. Мені дуже подобається, непогано, але може бути. Майстер-клас провів гончар із Чернігівщини Олег Луцук. Чоловік працює з глиною 5-й рік. Розповідає, ліпити свищики просто. З глини робиться невеликий шар, а далі все залежить від уяви. Це такий суто традиційний інструмент, це зозулицю ми ліпили трипільську. Вона виготовляється досить просто і людям за обмеженими можливостями це якось більш доступно, скажімо так. Ви бачили, всі впоралися, наче всіх вийшло, навіть створили таку невеличку ансамблю. Я сподіваюся, після випалу вони почнуть гастролювати спочатку там в Тернополі, далі Європа. Також сьогодні протягом дня підсушували двометровий глечик, який 30 майстрів з України та Білорусі зліпили учора. На його створення витратили 360 кілограмів глини. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини. Завтра двометровий глечик протягом дня випалюватимуть у печі при температурі 1000 градусів. 27 дітей із Донеччини таборують на Тернопільщині. Вони беруть участь у проєкті «Україна єдина», мета якого – знайомство дітей Східної та Західної України. У таборі вони разом із 15 школярами з Тернопільщини разом проведуть 14 днів. Зазначу, сьогодні другий день відпочинку, під час якого вихователі для таборуючих провели майстер-клас із лялькоплетіння. Це санаторій на Зборівщині, у якому діє табір «Україна єдина». Для дітей у таборі вихователі підготували чимало майстер-класів. Зараз діти вчаться робити ляльку-мотанку. Вихователь табору Наталія Трач пояснює дітям, як робити ляльку-мотанку. Світлана Прабокова з села Кременчик Донецької області каже, ляльку-мотанку робить вперше. Я ще її, звісно, не доробила, але вона якось така вийшла. Познайомилися ми дуже з багато людьми, багато вражень від першого дня. Тут класно. Коли ми їхали в автобусі, тут дуже красиво, мені сподобалася дорога, а люди дуже добрі. Перший та другий день пройшли поки не організовано, але я чекаю на дуже велике враження. Нам сказали, що ми поїдемо грати в пейнтбол, будемо їздити по Тернопільщині на цукерну фабрику, а також нас сказали, що нас відвезуть у Львів. Я дуже чекаю цієї подорожі, тому що Західна Україна, вона дуже така найцікавіше, так сказати. Ровесників немає. Дітям близько від 8 до 12 років, а мені 17, хочеться коло таких, як я, але немає. З ними теж можна знайти, як говориться, спільну мову.
Мета проекту «Україна єдина» – познайомити дітей зі Сходу і Заходу між собою, дати можливість спілкуватися у своєму середовищі та ознайомитися із українськими традиціями через виготовлення оберегів. Є такі діти, які вчора тільки до нас додавалися, і до них трошки ще звикаємо, між собою ще протираємося. Але я вважаю, що сумно тут нема коли бути. Результат – оздоровлення дітей. Їхній душевний спокій більше, психологічний і компетентність спілкування між дітьми, між собою, тому що вони тут познайомилися, зайвий раз вони згадали, як треба знайомитися між собою, і це все йде на користь дитині. Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини. До участі у проєкті відбирали дітей із малозабезпечених, багатодітних сімей, дітей бійців АТО та прифронтових зон, зазначила волонтер логістичного центру Христина Фетіца. В галереї «Бункер Мус» у Тернополі відкрили виставку скульптора зі Львова Богдана Кухарського. В експозиції автор представив 13 скульптур. Це вироби з металу, дерева, кераміки і смоли. Діятиме виставка до 3 серпня. Ми зараз знаходимося в галереї «Бункер Мус», де розпочалася виставка скульптора зі Львова Богдана Кухарського. Ось його вироби, скульптури. Позаду мене автор розповідає глядачам, з яких матеріалів створював свої скульптури і в який спосіб. Це кераміка, це все керамічно. Це все ліпиться просто з глини, шамотної маси. Як я зробив, треба мати якусь основу. В даному випадку це була просто стара тряпка, яка була скручена в таку валік такий. Валік. Матеріали натуральні. Зараз я, правда, додав, я не знаю, ну це напевно не так вже 100% натуральний. А так дерево, кераміка, метал, плюс зараз смола. Смола, ну це бітумна, вже то навіть синтетика, можна сказати. Мені подобається така форма, може, називаємо її агресивною. Агресивна, агресивна кулька – це їжак, який скрутився і захищається. Це Львова? Ні. Досить цікаво. Я перший раз таку виставку бачу в такому стилі. Досить цікаво виглядає. І мені дуже подобається, що тут немає назви картини і немає опису, тому що можна самому побачити якусь суть. Я думаю, якраз в цьому і саме суть мистецтва. Моя думка така, я знала, що ця виставка, я була в художника у Львові. Я якраз збиралася на вихідних їхати у Львів заради цієї виставки. І вона приїхала з Таї, дуже щаслива. Найбільше ця голова подобається. Неймовірно. Можливо, це варіант протесту проти стандартів, тому що не обов'язково ж це має мати назву, можливо, це одним словом чи кількома словами не висловиш. Мене особисто приваблює використання природних матеріалів. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, новини. Людей з інвалідністю на територію фестивалю «Файне місто» безкоштовно довозить соціальне таксі. Також під головною сценою заходу відвели окрему зону для людей з інклюзивністю. Чи скористалися уже пільгами ці категорії населення, дізнавалася Богдана Сарабун. Волонтери соціального таксі чергують на зупинках громадського транспорту поряд з палатками «Файного міста» з 12 години ранку до опівночі. Також машину можна викликати за номером. Ми працюємо з четверга, тобто вже вчора працювали, сьогодні будемо продовж цього фестивалю. Є номер, через який можна звернутися до нас. Це все абсолютно безкоштовно для людей з обмеженими можливостями. І, тобто, може будь-хто звертатися до нас з проханнями, ми зробимо, що зможемо, допоможемо з будь-якими питаннями. Вчора практично визовів не було. Сьогодні є одна людина, яка є на фестивалі вже, і треба буде її забрати в 12 годині.
Тобто, якщо беруть виклики, якщо хтось хоче замовити, то машина може під'їхати навіть додому. На фестивалі для людей з інвалідністю облаштували окремий майданчик. Це місця біля головної сцени на Підвищенні. На сьогоднішній день це було біля 5 звернень людей, які вже сьогодні будуть на цій зоні відпочивати. І ми для них вже є 5 стільців, тобто ще ми перенесемо, тобто вже настраємо цей процес. Ви така зона перший раз, тому зараз дуже багато питань, які треба вирішувати швидко і дуже багато складнощів з цим. Дуже багато труднощів, в основному це з охороною та проходженням всіх пунктів, які проходять. І, ну, тобто, їх дуже багато. Тобто, там, ну, тобто, три пропускних пункти для людини з обмеженими можливостями досить багато. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. У Тернополі о 12:50 на вулиці 15 квітня біля Збаразького кільця сталося ДТП. Зіткнулися машини BMW X5 та BMW 320. В одному із легкових автомобілів перебувала неповнолітня пасажирка. Її із травмами госпіталізували в дитячу обласну лікарню. Про це повідомив патрульний поліцейський Віктор Кривко. Сьогодні близько 12 години 50 хвилин на вулиці 15 квітня відбулось ДТП за участі BMW X5 та BMW 320 – легковий автомобіль. За попередньою інформацією, водій BMW 320 легкового здійснив поворот ліворуч через подвійну суцільну лінію розмітки та здійснив зіткнення з автомобілем BMW X5, який рухався по зустрічній смузі. Обох водіїв госпіталізовано в медичні заклади. В автомобілі BMW 320 знаходилась пасажирка неповнолітня, якої попередньо підозра на перелом правої ноги. Неповнолітню дівчину госпіталізували в обласну дитячу лікарню. Двох інших водіїв в травмпункт першої міської лікарні. Обидва водії отримали незначні легкі ушкодження. Серйозні ушкодження отримав тільки пасажир автомобіля BMW 320. Лікарі ортопедичного відділу дитячої обласної лікарні, які надавали медичну допомогу госпіталізованій пасажирці, не назвалися і не прокоментували нашій знімальній групі стан дівчини, бо батьки неповнолітньої не дали на це дозвіл. Медичний звіт про стан здоров'я учасників ДТП надійшов до управління патрульної поліції. Речник патрульної поліції Оксана Смільська повідомила, водії двох автівок отримали поверхневі забої та рани. У пасажирки BMW 320 17-річної дівчини закритий перелом правої стегнової кістки і забій внутрішніх органів. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого завершення дня, головне – мирного і сонячного неба. І залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше. До зустрічі!